Міжнародний день домогосподарки і домохазяїна. У світі щорічно відзначають 8 червня. Це святкування присвячене вшануванню ролі і внеску домогосподарок у сім'ю та суспільство. Сьогодні, 8 червня, святкують Міжнародний день домогосподарок, домогосподарів. Домогосподарка, ця професія є неофіційною професією, звичайно. Ми як центр зайнятості, служба зайнятості не можемо ні видати направлення, ні допомогти в якось в цьому плані, але ми можемо допомогти знайти роботу, якщо до нас звертається жінка чи то чоловік у пошуках роботи. Цей день пропагує цінність і важливість роботи домогосподарок, а також наголошує на тому, що їхні обов'язки і внесок повинні бути визнані. Він дає можливість віддати шану всім, хто виконує рутинні обов'язки вдома, забезпечуючи комфорт і добробут родини. Домогосподарки, вони є важливі, тому що вони впливають на якимось чином на розвиток суспільства. В якому плані? В тому плані, що домогосподарки, звичайно, домогосподарська робота, вона є важка. Вона деколи прирівнюється до чи до професії менеджера, чи лікаря, вчителя, навіть до шахтаря. За статистикою, роботу важче знайти саме жінкам, розповідають у центрі зайнятості. На це є декілька причин. Жінці дещо важче знайти роботу, тому що ми знаємо, що жінка, якщо народжує дітей, відповідно, вона перебуває в відпустці по догляду за дитиною, вона втратила якийсь, відповідно, досвід роботи, втратила якусь кваліфікацію. Звичайно, їй важче буде повернутися до суспільних умов, до суспільних умов праці, їй важче буде адаптуватися, тому що з певним спливом строків, звичайно, економіка йде вперед, відповідно, законодавство також міняється, і їй важко буде адаптуватися і працювати десь на роботі. Сучасні жінки навчилися поєднувати професійну діяльність разом з рутинною роботою вдома. Адже справжня українська жінка здатна на все віднайти час. Більшість цю роботу поєднують жінки, які працюють повний робочий день, і, звичайно, поєднують цю роботу вже вдома у своїй сім'ї. На жіночих плечах лежить і одна з найвідповідальніших місій – виховання дітей. Тому представниці жіночої статі, що є домогосподарками, здатні приділити більше часу власній малечі. Зауважити, що домогосподарки, вони виховують майбутніх наших громадян. В тому плані, що якщо домогосподарка, вона вчить в сім'ї, вчить своїх дітей правильно, наприклад, зорганізувати роботу, виконати домашнє завдання, там скласти відповідно речі, прийти вчасно, наприклад, з прогулянки. Відповідно, це впливає на дисциплінованість цієї дитини. Станом на 2023 рік було зареєстровано 600 безробітних жінок. Станом на сьогодні перебуває десь до 400 жінок. Звичайно, всі вони перебувають в пошуках роботи, отримують відповідну допомогу по безробіттю, і ми активно їм шукаємо підходящу роботу. Зараз на ринку праці краю для жінок доступні такі професії – дизайнери, менеджери готельно-туристичного господарства, бухгалтери та аудитори, юристи, технологи харчового виробництва.